Чим тобі я можу послужити? Чим я принесу тобі дари до ніг? Господи, я немічна, не вмію ходити, я без надії, як прожити цей вік. Так жила одна сестричка хвора. З народження візку життя йшло, і ноги не ходили, та була в неї покора перед Богом, хоч так тяжко їй було. І все так молилася вона щоденно і просила Бога вирішити це, щоб служіння дав їй так нужденне і поміг підготувати для цього все. Так у неї зародилася ідея, що несла в собі насмішкуватий зміст. А я буду із вікна кидати літачки в моделі, створені з паперу, як в дитинстві тато вчив. А на папері я писатиму про світло, я там писатиму про надзвичайну суть. Вірші із Біблії вибрані всі наосліпно, бо всі вони лиш правду з мій життя несуть. І ще писатиму я, певне, там свою адресу, щоби у випадку, як хтось візьме листа, змогли прийти, я розкажу їм більш про тебе. Про тебе, вірного, розп'ятого Христа. І почала вона, здавалось, безнадійний труд. Та все робила щиро і в смиренні. Щодня з вікна кидала ті листівки в люд, надіялась на чудо і спасіння. Так день у день в її квартирі йшла робота. Кипіла у руках, в думках вірші, слова, а там внизу людей жива піхота топтала слово і далі собі йшла. Та серед них похмура постать сіра, ледь тягне ноги і не спішить, як всі. Пливемо в болоті, а в очах картинка чорно-біла. Сьогодні в нього скінчено усе в житті. Він іде туди, де скінчаться всі болі. Іде туди, де прийде темрява і смерть. Цей хлопець йде на смерть по своїй волі. Сьогодні він скінчить життя своє. В його житті вже скільки всього сталося, усе йшло проти нього і лиш йому на біль. Він вже втомився скрізь шукати розради, він більш не бачив сенсу далі жити. І до цілі ще лишилось небагато, ця вулиця і ще одна, а там ріка. Як раптом шурх у нього під ногами, а там маленький біленький літак. Він навіть здивувався, що в таку погоду маленький літачок і навіть не промок. Він був білий-білий, хоч і впав у воду, хлопчина взяв його, почав читати і замовк. Якщо читаєш ти це, то на мить подумай, що більшим є, як та любов отця, що сина свого любого віддав на хрест у муках, щоб ти тут жив, радів, а не вмирав. А нижче там адреса і ім'я Світлана. Якого сина, що він там зробив? А що, як це все може бути якась омана? Чи може все-таки туди мені сходить? Адреса вказувала на місце десь тут поряд. За 2 хвилини він стояв перед дверми, постукав, і довго-довго так чекати прийшлось, аж відчинились двері і почулось «Слава Богу!» між квартир. «Я так чекала, брате, вас. Мій Бог почув мене. Заходьте, капці ось в кутку, ідіть за мною. Я теплий чай тут наладись 2 хвилини тому. Чекала вас. Чекала серцем і душою». Ця зустріч вирішила декілька питань життя. Хлопчина у той день прийшов до Бога. Він і не думав, що в кінці ще буде майбуття, там не бідім його і спадщина Янова. Господь питає в тебе, так як твою жінку, «Що ти даси, дитя, чим ти живеш?» Чи, може, ти, як той похмуренький хлопчина, у безнадії й темряві життя ведеш? Немає того випадку, щоб ти не мав що дати. Господь дав все тобі і навіть сина не жалів. А ти сьогодні вибираєш лінуватись і кажеш Богу, я хотів, але не вмів. Не треба мати голос золотий дзвінки, аби прославити Отця і виконати волю. Достатньо кинути той літачок крихкий, який спасе людину і дасть надію нову. Тож ти подумай, друже, і візьми сьогодні в серце. Чим можеш послужити ти Христу? Що ти даси, коли постукає у серця дверці і запитає, ти готовий йти на труд? Амінь.